Витам, Витам Гронса на канале, на своем канале, который изменил назву. Канал Людмила Цыганкова «Креативе Лайн». І як звикла, я цілий час мовлю о тим, як творить, як стати свідомим творцем своєго життя, артистом своєго спонялого життя. З там того моменту, як здарився той великий вибух, Всесвіт цілий час еволюціонує, розвіється, розшириться. І дінки той субтильної енергії, яка є в оцені всіх можливостей, в тим сльобу, свят матеріалізується, свят реалізується. А ми, чонські того срюдла, того магічного оцену всіх можливостей, чонські тей душі, яку мали. І для того теж на своїх відео я цілий час мовлю. Зауважте свою душу. Для того, що наша душа – то срюдла, срюдла творчості, срюдла інтуїції, срюдла здоров'я, обфітості, срюдла всього файного. І так, цілий час учимось, цілий час слухаємо свою душу. Научитеся слухати її, зрозуміти свої мислі, емоції. Научитеся контролювати свої мислі, научитеся чути свої відчуття, розуміти, не тлумити їх, як нас учили, а розуміти навіть ті негативні емоції, пережити якнайшвидше і научитися укерунковуватися к ліпшим емоціям, які дають нашому істоті юж радість, таке задоволення. І втеді буде укладатися дуже файна, позитивна, гармонійна. І так, ми повинні зрозуміти, що Всесвіт цілий час розширяється, еволюціонує. Ми чонські того свята, а найважніше ми чонські того срюдла, тієї енергії субтильної. І дінки тому ми можемо, і це ми робимо, свідомо або несвідомо, творить коло себе речевістець. Файно було б, коли ми навчились би це робити свідомо, навчилися б робити так, як ми хочемо. І для того поволі треба вчитися, як я повідала, треба зрозуміти, що ти істота духовна, енергетична, що душа ма у тебе несамовіті можливості, і якщо ти розвинеш свої здольності в слуханні своїх відчуттів, своєї душі, научишся керувати своїми мислями, научишся того позитиву в житті. Для того, що то срюдна, те оцеан, то енергія добра, позитива, а ми вже трансформуємо тим життю, спочатку ми реалізуємо цілий той негатив, цілий те видаження, а потім ми повинні навчитися трансформувати те навіть такі нецікаві енергії в те енергії вищої вібрації. Дінки ктурим нам стало би ліпі мешкати, комфортні мешкати на тій землі, щоб ми вінці були задоволені, радосні, щоб ми зрозуміли смисл свого існення, для чого ми ту єстечми. І так, ми ту єстечми для творення, творення тієї жичевістості. Але творення з радостю, з задоволенням, щоб ми тішились, щоб ми цілий час розширялись, низкою вживалися від наших емоцій, а цілий час радосно розширялись, еволюціонували. Іначе, коли ми не розвіємося, то ми деградуємо. Але, значить, найпредвшистки ми повинні зрозуміти, що ми творці
свідомий творець, не свідомий, а треба навчитися стати свідомими творцями своєго життя. Стань артистом своєго життя, своєго спанялого життя і твоє що? З радостю, смілостю, щоб цілий час от тієї радості розширився. Цілий час мав задоволення от того процесу, процесу прожиття на тій землі. Хочу показати зараз цікавий образик на такій плиті, а на ній наклеєна плутна. Модлюється ще кобіта, молода дівчина. Так, як я показала вам. Ну і при якості цілий час стилу образ, я ще працюю над ним. Дівчина, яка плине на море. Є ще треба буде попрацювати, я віце. І так, щоб контактувати з тим світлом, яке нам може допомагати в нашому житті, ми повинні, як я зрозуміла перше, відчувати нашу душу, керувати нашими мислями, також навчитися не тлумити, не дай Боже, не тлумити емоції, пережити навіть негативні, але навчитися приходити від негативних емоцій до ліпших, позитивних, яких ми маємо задоволення. Тобто ми повинні навчитися тішитися тим життям. І тоді у нас буде все файно укладатися. Ми можемо, як я повідала, перед усім, щоб нав'язати цей контакт з тим світлом, повинні бути в релаксації, в такій, не повинні бути нап'яті. І для того ми можемо медитувати, можемо молитися. Тільки як на мій погляд, навіть та дівчина, я би повідала так, не молитися, не цілий час просить, о, Боже мой, дай мне того, альбо иного, а еще як буде, дай мне брюнета, чи блондинку. Просто дінкувати, дінкувати Всесвіт, дінкувати Богу за все то, що нам дає. І ми повинні то уставити у себе, усвідомити, зрозуміти, що то дінки нашим мислям, дінки нашій емоції, той Всесвіт дає, що ми маємо. А як же нам навчитися, щоб ми творили ліпше життя? Тобто як же нам зрозуміти, що ми повинні спочатку витворити позитивні мислі і дуже файні відчуття, які нас будуть тішити, давати задоволення, і дякую тому буде творитися чудове життя. Всього доброго. До побачення.